Різдвом Христовим вас вітаю в цьому році, щоб вам щастя сприяло на кожному кроці. Нехай благодать Божа вас не обминає, дай вам Боже щастя, здоров'я, що серце бажає. Все зерно, що будете сіяти, нехай буде цільне, та щоб ваше серце завжди було вільне від нещастя, клопоту, лихої години. Дай вам Боже щастя, здоров'я кожної хвилини. А зараз я вам трохи розповім про Різдво. Свято Різдва Христового за величі спогадів подій святкується урочистіше всіх свят. Святий Іоанн Златоуст називає Різдво найважливішим всіх свят, матір'ю свят. А ще на це свято діти люблять ставити багато цікавих сценок. Сьогодні ми побачимо одну з них у дошкільному навчальному закладі номер 99. Тердяники квинні, це на слив оповинні, капусту грибоцькі та посуді роцькі. Ядливо з часником, хрін з червоним буряком, у ловці із перцем, все із чірним серцем. Та ще саратів та приправ, ось усі 12 страв. От наші діти розказали вам про страви, які готувалися до цього вечора. Радуйся, радуйся, Музичні свята та розвагу готує Костенко Ірина Дмитрівна. Складно було готувати малюків до свята? Ні, зовсім не складно, бо наші діти з самого маленького
віку привчаються до народних традицій. Вони приходять до нас в музичний зал на свята, спочатку дивляться, а потім вже теж виступають, як дорослі, тільки що діти виступали. В цьому році ми провели ярмарок дуже гарний, потім у нас було свято Святого Миколая, а тепер ви побачили свято «Щедрий вечір» разом з Різдвом. От. Далі ми будемо готуватися до свята Стрітення, а потім вже почнуться свята літнього циклу. Це Івана Купала, Зелені свята. Директор дошкільно-навчального закладу Мушкович Антоніна Іванівна розповість нам про його роботу. Двері нашого дошкільного навчального закладу номер 99 гостинно були відкриті для маленьких мешканців мікрорайону Рімбаза в 1967 році. В нашому закладі працює талановіті, професійні і творчі педагоги. Одна з них знаходиться поруч зі мною. Вихователь першої категорії Мроненка Оксана Миколаївна. В 1995 році я закінчила Переяслав-Хмельницький державний педагогічний інститут імені Григорія Сковороди. А в 97 році я прийшла в цей заклад і донині працюю в ньому. Наш садочок знаходиться у мальовничому куточку лісопаркової зони Дарниці. Колектив педагогів приділяє велику увагу вихованню дітей цілісного ставлення до навколишнього, до природи, до людей, до самого себе. Також забезпечує розвиток особистості кожної дитини. Головним критерієм педагогічного колективу є духовне і фізичне здоров'я кожної дитини. Також особливу увагу ми приділяємо співпраці дошкільного закладу і сім'ї у створенні оптимальних умов для розвитку здоров'я дитини. Чи сподобалася тобі твоя роль у сценці і чому? Так, вона дуже красива. Це свято краще з усіх. Яку роль ти хочеш ще зіграти у майбутньому? Я дуже хочу зіграти роль попелюшки, аби там було тільки добро, а не було ніякої краплі зла. Я хочу ще бути зайчиком. Чи подобається вам дитячий садочок номер 99 і чому? Нам дуже подобається, звісно, дошкільний навчальний заклад номер 99. Я мама вихованця цього дошкільного закладу, і ми відвідуємо дитячий садочок, починаючи ще з ясельного віку. І ви знаєте, завдяки терплячим, люблячим педагогам у нас дуже легко пройшла адаптація в дошкільному закладі. Тут кожну дитину бачать як особистість і займаються дітками, і вихованням діток. Особливо мені ще подобається, що займається розвитком усіх діток. І вони займаються і хореографією, і англійською мовою. І в нас дуже така гарна є кімната в дитячому навчальному закладі, як сенсорна кімнатка. Діти там можуть пройти психологічне розвантаження. Нещодавно у цьому закладі відкрилася сенсорна кімната. У цій кімнаті працює психолог. Сенсорна кімната сприяє стимуляції всіх сенсорних процесів, розвитку дрібної та загальної моторики, нормалізації сну, також зниженню агресивності та тривожності, активізації мозкової діяльності. Щиро вітаємо всіх мешканців Дарниці з Різдвом Христовим та Новим Роком! Сьогодні ми побували у дошкільному навчальному закладі номер 99 та побачили цікаву сценку на тему Різдво Христове та Щедрий вечір. До побачення! З вами була дитяча студія «Телепрактика» та її ведуча Карімова Каріна.